На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня» четверга, 24 березня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось такий випуск підготували сьогодні. Далі коротко. 10 тисяч гривень за ідею у Коломиї оголосили конкурс на створення логотипу міста. 80-річний шахтар із Донецька живе в Коломийському Червоному Хресті та називає себе бандерівцем. 24 березня – Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Ми побували в Циняві, де медики докладають усіх зусиль, аби пацієнти стаціонарного відділення якомога швидше одужали. У Івано-Франківську відкрили унікальну виставку для незрячих. Новини місцевого футболу у спортивному огляді. Тепер про це та інше детальніше. У четвер у Коломиї після 13-ї години трапилася дорожньо-транспортна пригода за участю дитини. Як повідомили правоохоронці, на пішохідному переході біля першої школи та вулиці Валової хлопчика збила автівка. Даний водій, не дотримуючи правил дорожнього руху, не надав дорогу пішоходу на пішохідному переході і чим створив ДТП. Як повідомив інспектор, водій тверезий, одразу надав допомогу дитині, дочекався рідних, співпрацює зі слідчими. Поспілкувався пан Аркадій із нами. Зрозуміло, дуже хвилюється. Чоловік каже, що за кермом вже 5 років. Правила не порушує, тому проблем на дорозі дотепер не мав. Хлопець вибіг з-за машини. Я не притормозив був перед цим, але він вибіг, і я не успів затормозити. Ну, таке стало, що я старався. Потерпілого хлопчика звати Богдан, він коломиянин, навчається у 3 класі 8 школи. Ішов додому з уроків. Переходячи дорогу, потрапив під колеса. Одразу після ДТП його у супроводі бабусі забрали у Коломийську дитячу лікарню. На приймальному покої потерпілого оглянув завідувач відділенням. Лікар повідомив, що дитина поступила у свідомості, стан оцінює як середньої важкості. Госпіталізований в хірургічне відділення, попередній діагноз за ЧМТ тест головного мозку, забій лівого колінного суглоба. Мінімум доба дитина має знаходитись на стаціонарному лікуванні, щоб уникнути негативних наслідків. Тобто добу він буде знаходитись на стаціонарі. Мізкова структура не вражена, легені в нормі. У лікарні з хлопчиком бабуся Марія. Батьків наразі тут немає. Жінка схвильована, ще навіть не встигла дізнатися деталі пригоди, але зітхає з полегшенням, що все обійшлося. Я не знаю, як сталося, бо я прийшов вже був скорий. Я не знаю, що сталося, як стало. Мені позвонили, що я чую, як я вам сказала. Коли першої школи, коли церкви мені позвонили, я прийшла дитину вже в скорій. Мене запхали в скорій, я нічого не вигляд, я нічого не знаю. Нічого. Наповнився, знаєте, дитина переповнилася. З водієм спілкувалися? Яка розмова? Я водія не виділа, є батько водія, спілкувалися, є в коридорі. Спілкувалися, що казав, що все буде добре. Ну, будемо йти. Богданчик схвильований, має подряпини на обличчі, але нам розповідає, як усе сталося. Щоправда, не на камеру. Пішов в школу. Переходив пішохідний перехід? Так. Кажи, ти подивився у бік, туди? Так, я подивився, усі машини були зупинені. Я почув, а там машина хотіла зупинитися, але проїхала, ще трохи збила. А зараз вже добре, то як себе почуваєш? Добре. Деталі пригоди наразі з'ясовують слідчі. Порушено кримінальне провадження. Коломийським відділом поліції по даному факту порушена стаття кримінального кодексу 286 частина 1. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. По даному факту ми порушили кримінальне провадження. Автомобіль, який вчинив ДТП, вилучений для проведення експертиз. І дана стаття передбачає штраф від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на срок до 2 років. Водій, який вчинив, повністю адекватний, визнає свою вину, значить, слідством співпрацює повністю по всіх напрямках, без проблем. Галина Досин, Сергій Гурмак, події НТК. 10 тисяч гривень за ідею. У Коломиї оголосили конкурс на створення логотипу міста. Взяти участь може кожен українець, не обов'язково коломиянин. Основна вимога – талант і креативність думки. І вже 775-ту річницю Коломия відсвяткує з новим обличчям. Більше розповість Ольга Гереджук. Ідея створити логотип Коломиї виникла ще кілька років тому. Та реалізовувати її розпочали лише нещодавно, каже депутат міської ради Віктор Будзінський. Наразі у ратуші створили комісію, на якій обговорюватимуть проекти майбутнього логотипу. На сьогодні лише 8 людей подали свої варіанти знаку міста.
Є попередні якісь роботи, які були прислані. Я не знаю, чи вони хороші, чи не хороші. Мені багато з них подобається. Але ми надіємося залучити до цього якомога більше людей. Зокрема, пан Юрій спробує залучити до цього талановитих студентів Львівської академії мистецтв. Так само ми попробуємо запросити до роботи дизайнерські агенції України. Все-таки призовий фонд цього 10 тисяч гривень. І будь-яка талановита людина може взяти в ньому участь і якби цей приз виграти. Логотип – це невід'ємний складник іміджу будь-якого міста. Своєрідний осучаснений герб. Його використовуватимуть на сітілайтах, білбордах, туристичних листівках, сувенірній продукції. Також логотип використовуватимуть навіть як товарний знак, розповідає заступник міського голови Олег Дячук. Логотип може використовуватися і на видавницькій продукції, на рекламній продукції, що саме буде рекламувати наше місто Коломию, ну і на сувенірній продукції також. Зареєструємо його дійсно як товарний знак, і кожен, хто схоче використовувати наш логотип, ну якусь там частинку буде сплачувати у Коломийський міський бюджет. До обговорення запросили фахівців із інших міст, які вже мають чималий досвід у цій сфері. Автор логотипу Львова – викладач кафедри графічного дизайну Львівської національної академії мистецтв Юрій Крукевич, каже, Коломия вже фактично має емблему – писанку. Адже це перше, що спадає на думку, коли чуєш про столицю покуття. Головне, каже пан Юрій, це творчо і креативно обіграти цю ідею. Це знайти цю ідею, щоб символізувало місто. Ясно, що багатьох людей, напевно, на перший думку спадає там образ писанка, правда, бо є музей писанки і таке, можна сказати, серце Гуцульщини, воно... Здається, що це ніби банальний образ, але якщо собі подумати, то інші міста, напевно, Коломия найбільш пасує, правда? Хоча можуть бути інші образи. Я думаю, що цей місяць буде дуже цікавий, багато дизайнерів, власне, будуть пропонувати свої ідеї, можуть бути зовсім несподівані. Хоча з досвіду скажу, що такі прості, на перший погляд, навіть банальні якісь речі, які, ну, писанка, але цікаво подані стилістично, сучасно і якось цікаво обіграні можуть бути... Виглядати зовсім не банально, а цікаво і по-новому. Водночас не варто зациклюватись саме на писанці, наголошує Юрій Крукевич. Фахівці із задоволенням розглянуть та обговорять усі варіанти для емблеми міста. Для багатьох міст створювалися там герби, де не було їх, або відновлювали старі. Теперішньому ближчому часі є така тенденція, що багато міст створюють свої промоційні логотипи. Тобто ще такий знак, який існує паралельно з гербом. І ну, вони потрібні, вони однозначно потрібні, тому що зараз є такий час, коли все розвивається, і якісь і місто дуже часто треба представляти на якихось подіях, на якихось виставках, на заходах. І це так, як можна сказати, як святковий одяг, треба в щось вбратися і прийти, і мати якесь графічне представлення, як це місто виглядає. І логотип дуже часто просто розкриває, показує, що в цьому місті є такого, чим воно гордиться. До обговорень запрошуватимуть і громадськість міста. У соцмережах та на сайті міської ради оприлюднюватимуть проекти учасників конкурсу. Впродовж місяця комісія обере десяток найкращих робіт. До слова, більше уваги звертатимуть на думку коломиян. Отож, свої ідеї можна пропонувати впродовж місяця, а власник найкращого проекту отримає грошову винагороду – 10 тисяч гривень. А головне – почесне звання – автор логотипу Коломиї. Ольга Гериджук, Андрій Гарашчук, події НТК. Він шахтар з Донецька, вона соцпрацівник з Коломийщини. Ще юними їх поєднала доля у Криму. Дівчина попрямувала за коханим і на Донбасі прожили 40 щасливих років. Але у їхній дім прийшла війна. Коли танки поїхали попід самі вікна, а вибухи не вщухали вже позаду будинку, подружжя вирішило податися на Прикарпаття. У Коломиї вже 2 роки живуть у Червоному Хресті як переселенці. Донецький шахтар на заході вперше, але каже, що кращого краю та щиріших людей ще не зустрічав. Тепер себе жартома називає донецьким бандерівцем. Ми поспілкувалися з цією сім'єю, емоції переповнюють. Вони дуже хороші та щирі. Дивіться далі розповідь про життєву історію родини Городницьких. 80-річний Євгеній Іванович Городницький – корінний донеччанин. У молоді роки був моряком, ходив у плавання. Одного разу потрапив у Севастополь. Там і зустрів свою долю – красуню з Прикарпаття. Бути дружиною моряка виявилося нелегко. Тому Ганна Дмитрівна запропонувала чоловікові осісти на постійне проживання. Переїхали в Донецьк. Євгеній Іванович влаштувався на шахту, де пропрацював 22 роки, аж поки її не закрили. Каже, робота була небезпечною. Кілька разів був під завалами. Вже не полічити, скільки разів травмований. Кожна зміна на глибині понад 1000 метрів могла бути останньою.
Одного разу його врятувало диво. Здесь потихоньку нога руханеть. А я на лінії був якраз, і він мені так давить. Одної половини мене давить на книгетому, а второй, хорошо, що вторая часть на комбайн валилась. І воно так вийшло, понимаете, отак от. Навіть вже комбайнер, машиніст комбайна, говорить, все, Женьки вже нету. А впереди где-то метров 15-20 проходчики работали. И я начал кричать, ребята прибежали, полностью начали вытаскивать. Это просто я живой остался. После этой травмы, в общем, у меня скрюченный позвоночник вот этот. Не то, что страшно, а вообще страшно. Там, опасно. Опасно, да. Ганні Дмитрівні 67. Вона народилася у Грушеві на Коломийщині. У Донецьку була соціальним працівником, доглядала за немічними та старенькими. І за іронією долі сама опинилася на їхньому місці. Пригадує, як 2 роки тому прийняли нелегке рішення – все покинути і тікати від війни. Раз так, то там, пухка і все, зараз я десь вийду, чи це похліб, чи що, я не знаю, чи його застане, чи ні. Як він десь, це, чи я вернуся до того, чи ні. Дуже було страшно, звичайно, це. Тому, а біля дому, у нас така траса, як приходить біля дому, танки, гради, пушки. Ну, це як парад, все, це своїми глазами не бачили. Сини прапорами, російськими прапорами, там сидять наверху, там за... Да, так, сидіть, так, за все. Жінка розповідає, що тут із рідних нікого не залишилося. У Коломиї мешкає троюрідна сестра пані Ганни, але їй вже 75. Тому, аби нікого не обтяжувати, Городницькі оселилися у місцевому Червоному Хресті, як переселенці. Тут їх люблять, бо люди хороші. Євгеній Іванович раніше не бував у цих краях. Тепер впевнено вважає, що Прикарпаття – це його друга батьківщина. Тут ми як на новий світ народилися. Я сюди приїхав, я почував, що десь є люди. Розумієте, ми дуже вдячні. І колектив Червоного Хреста. Ми всім людям приносить щось допомогти, всі гуманітарки, речі, може, посильні дає, але дає сюди. Якісь продукти, якісь все. Розумієте, навіть словами. Є різні. Є такі, що кажуть, а ви там все такі. Ну, це ми не будемо за них думати. Так, ми любимо Україну, і ви любите Україну, і так. Ми будемо Україну. У Городницьких є син, який з дружиною ще залишився у Донецьку. Батьки з нетерпінням очікують на їхній приїзд. Сподіваються, що на Прикарпатті дружня родина знову об'єднається і заживуть разом щасливо. Ми їм цього бажаємо. Таких життєвих історій у Червоному Хресті багато, розповідає голова місцевого товариства Людмила Макарова. Зараз тут на обліку майже 400 одиноких людей похилого віку, мають ще й 13 переселенців та погорільців. З кожним роком знаходити забезпечення для потребуючих усе складніше. Тому доводиться сподіватися на підтримку добрих людей. Є акція «5 картоплин», є акція «Великодний кошечок», січневі ці, до Дня Святого Миколая. Ми стараємося тим, хто найпотрібно, найбільше потрібно забезпечити їх продуктами харчування. А так, здебільшого, це догляд, це тепле слово. Одяг так само можемо надати. Ну, звичайно, до нас приєднується дуже багато людей доброї волі, кажуть, що які хочуть допомогти. У нас проходить місячник милосердя з 1 квітня. Звичайно, що це в першу чергу треба подивитися навкруг себе, кому треба допомогти. Це і інваліди, це і одинокі люди похилого віку, це і малозабезпечені, це і сироти. І надати допомогу, як кажуть, від душі, від серця. Знаєте, треба розуміти біду людську і треба розуміти один одного, що треба допомагати. Тому що такий час, що не виживеш. Галина Досин, Ігор Кофлюк, події НТК. 24 березня – Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Ця дата встановлена рішенням Всесвітньої організації охорони здоров'я у день, коли німецький мікробіолог Роберт Кох заявив про зроблене ним відкриття збудника туберкульозу. У 1993-му ВООЗ оголосила туберкульоз національним лихом, а день 24 березня – Усесвітнім днем боротьби з туберкульозом. На Коломийщині теж ретельно борються з цим захворюванням. Ми побували у Циняві, де медики докладають усіх зусиль, аби пацієнти стаціонарного відділення якомога швидше одужали. Далі про це матеріал Надії Неплюхіної.
Пані Олександрі 58. Туберкульозом захворіла торік влітку. На лікарняному ліжку вже 8 місяців, і це ще не кінець. Я сама не знаю, як я захворіла. Чи на роботі, чи десь в дорозі. Я сама не знаю, як це сталося зі мною. Я працювала до останнього, не знаю, як це сталося. Я сама і температури не мала, щоб я температуру мала. І слабкості такої ще квітень. І вже виписується. Виходить, сказали, рік чи два роки, ну не знаю. Жінка дуже вдячна медичному персоналу Ценяйської протитуберкульозної лікарні за турботу про неї. Каже, завдяки їм їй вдалося вижити. Щирі уклони Сергію Тарасовичу, Оксані Мар'янівні, всім Марії Васильівні, маніпуляційній сестрі, всім медсестрам, аби їм Бог давав здоров'я і всього найкращого. У Ценявській лікарні лежать важкі хворі, які мають діагноз мультирезистентний туберкульоз. Тут є 20 хосписних ліжок, наразі 19 пацієнтів, розповідає Сергій Семен, завідувач відділення Ценявської протитуберкульозної лікарні. Паліативне лікування – це ті хворі, які вичерпали свою можливість вже в лікуванні, мали часті перерви, відриви від лікування і негативну рентгенологічну динаміку. Такі хворі у нас отримують сугубо симптоматичне, патогенетичне та вітамінотерапію. Наше відділення мультирезистентного туберкульозу лікує дуже агресивний туберкульоз, який тяжко піддається лікуванню. Схема лікування приблизно від 18 до 20 місяців. Такі хворі – це активні хворі, які виділяють мікобактерію туберкульозу. Вони повинні бути обмежені в доступі і спілкуванні чи з своєю родиною, чи з оточуючими людьми. Такі хворі не повинні їздити в транспорті, відвідувати чи працювати в тих чи інших закладах чи на підприємствах. Туберкульозом хворіють люди різного віку і статі, особливо ті, хто зловживає алкоголем та погано харчується. У Ценявській лікарні роблять усе, аби пацієнти мали найнеобхідніше для якнайшвидше одужання. Тут свіже повітря, зелені насадження, професійний догляд, триразове харчування, теплі палати і медикаменти. Лікування мультирезистентного туберкульозу є дуже дороговартісне. Якщо вперше діагностований туберкульоз потребує приблизно 400 гривень на місяць лікування, то лікування мультирезистентного туберкульозу майже 15 тисяч гривень. Ліки ми всі отримуємо за рахунок державних закупівель та також глобального фонду. Є така програма лікування, ну, я вже казав, майже 15 тисяч гривень. Це довго тривали. Не всі хворі витримуються лікування, розумієте, переривають і так далі. Стараємося, боремося. Торік на Коломийщині вперше захворіла туберкульозом 81 людина, 3 дитини і 1 підліток. Більшість хворих проживають у селах. Це безробітні особи працездатного віку, розповідає головний лікар Коломийського фтизіопульмонологічного диспансеру Віктор Титик. Туберкульоз є інфекційне захворювання, яке викликається мікобактеріями туберкульозу і спричиняє розвитку бугорків у тканинах організму, а також рядом симптомів клінічних, клінікоморфологічних та інших. Туберкульоз признаний у світі всьому епідемією. Не виключенням є і Україна. На даний час в Україні дещо ситуація з туберкульозом стабілізувалася, хоча все рівно досить високий рівень порівняно з іншими розвинутими країнами. Наразі діє державна програма по боротьбі з туберкульозом. Районна влада внесла певні поправки та корективи в документ, і медики сподіваються на ще кращу підтримку закладів і пацієнтів. Наш диспансер успішно бореться з туберкульозом як на теренах району, так і на теренах сусідніх з Коломийським районом. Наш диспансер складається з саме власне диспансерного району, лабораторії і двох стаціонарних відділень. Одним із немаловажних факторів у повноцінному лікуванні хворих на туберкульоз є повноцінне висококалорійне харчування. З березня цього року харчування покращилося. У цьому значну роль відіграли депутати обласної та Коломийської районної ради, а також керівництво Коломийської районної держадміністрації. Зокрема, хотів би, користуючись нагодою, подякувати нашим спонсорам. Це Мирославу Червінському, Юрію Овчаренку, Петрові Книшуку
і Роману Костюку за надану нам благодійну допомогу. Головне, вкотре наголошують медики, при перших ознаках захворювання не лікуватися самостійно і не ігнорувати недугу, а відразу звернутися до фахівців. У Івано-Франківську відкрили унікальну виставку для незрячих. Це проект львівських митців. Організатори пропонують 12 різнокольорових скульптур українських класиків. Незрячі можуть доторкнутися до фігур та уявити цю людину. Проект мобільний. У Івано-Франківську буде до 30 березня, відтак поїде у Рівне. Доторкнутися до великих українців і побачити їх у своїй уяві. У Івано-Франківську відкрили унікальну виставку для незрячих. 12 різнокольорових скульптур українських класиків тимчасово оселилися у музеї мистецтв Прикарпаття. Ольга Мах не бачить з народження. На такій виставці вперше. Із художником-монументалістом Михайлом Бойчуком знайомиться, читаючи коротку анотацію шрифтом Брайля. Навчався у Відні, Мюнхені та Парижі. У 1909 році заснував творчу майстерню. Жовтого кольору Шевченко, голубого Леся Українка, у червоний зафарбували Нігояна, Шептицького та Франка. Поряд з ними – кольорові – Микола Амосов, Григорій Сковорода, Олександр Довженко, Володимир Івасюк, Марія Зеньковецька. Такими побачили їх діти – глухонімі. Це, власне, концептуальна ідея, тому що доведено, що якщо є об'єкт кольоровий і насичений, він має більшу здатність до проникнення в зір людини. А також ця виставка є в першу чергу для незрячих, але й для всіх інших людей. Це певна така інсталяція в стилі поп-арт, коли відомі особистості з минулого входять в сучасний контекст в новому, сучасному, провокативному образі. 19-річна Оксана Щербина розрізняє лише день та ніч. Скульптури оглядає у звичний для себе спосіб, обмацуючи погруддя руками. Так у її уяві постають образи українських класиків. Нині знайомиться ближче із композитором Володимиром Івасюком. Це мабуть, ніс. Це око. Мені здається, це чоловік. Подолати бар'єр доступності до візуального мистецтва для людей з особливими потребами мав на меті інтерактивний соціально-мистецький проект «Великі українці». Ідею втілили в життя четверо львівських скульпторів. Побачити, тобто сприйняти виставкові твори, полегшує аудіосупровід. Біографії великих українців озвучені відомими акторами, музикантами та громадськими діячами. Володимир Івасюк. Відомий український композитор і поет. Народився в 1949 році у селі Кіцмань Чернівецької області. За допомогою таких скульптур, портретів в скульптурі, так можна подивитися і зараз навіть відрізнити, що обличчя вони мають різницю між собою. І ті незрячі люди вже можуть уявити, тобто, як виглядав Шевченко, Франко і інші письменники. Проєкт львівських митців вразив не лише незрячих, а й навіть самих співорганізаторів у Івано-Франківську. Вразив проєкт ще в першій своїй едиції, торкаючись, бачу. Було дуже багато діток з вадами зору, і насправді воно дуже на ура ними сприйнялося. І тоді виникло таке прохання, що покажіть нам, як виглядає Леся Українка, Тарас Григорович Шевченко, Франко, бо ми їх чуємо, але ми їх не можемо відчути. Проєкт мобільний спочатку кочував усіма районними центрами Львівщини. У Івано-Франківську буде до 30 березня, а відтак поїде у Рівне. Із нагоди відзначення Міжнародного дня театру 27 березня Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича запрошує усіх шанувальників театрального мистецтва о 13-й годині на казку для дітей «День народження кота Леопольда» та о 17-й на освячення оновленої зали і відкриття Коломийської франкіани, присвяченої 160-й річниці від дня народження великого каменяра. Перегляд вистави «Боа-констриктор» за повістю Івана Франка. Театралізована хресна дорога, яку представляють студенти Івано-Франківської духовної семінарії та товариства студентів-католиків «Обнова», пройде у Коломиї. Збір вірян на парафії святих Володимира і Ольги, що у районі Гомону у Коломиї. Це субота, 26 березня, 16 година. А у четвер на телеканалі НТК дивіться ток-шоу «Коломия думає». Тема – обговорення ситуації, яка склалася довкола єврейського кладовища, що у міському парку на вулиці Чехова, початок о 20-й годині. А далі у нашому випуску – спорт. Продовжуємо випуск. У фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі Прикарпаття відбулися дитячі змагання на призи футзального клубу «Ураган». Запросили до участі команди міста та району. Переможець турніру отримає 40 тисяч гривень. Як проходила цікава дитяча першість? Далі матеріал наших колег. Перед церемонією урочистого відкриття поле фізкультурно-оздоровчого спортивного комплексу Прикарпаття нагадувало мурашник. –
понад 200 дітлахів на майданчику бігали, гралися із м'ячем та бешкетували. Цьогоріч участь у турнірі на призи урагану взяли 20 команд. 11 з них представляли місто, 9 – Коломийський район. Серед них і минулорічний чемпіон лісних Хлібичин. Капітан команди Іван Харук каже, що і цього року не проти привезти до рідної школи 40 тисяч гривень. Ми грали, думали, що сильніші будуть команди, але ми виграли. Цього року думаю, що наші теж виграють і привезуть 40 тисяч додому. Прийшли привітати дітлахів і представники влади та організатори. Вони впевнені, що цьогорічний турнір буде ще більш запеклим, ніж минулорічний. А представник футзального клубу «Ураган» запевнив, що призовий фонд обов'язково отримає переможець. Черговий раз ми раді вітати тут, в Коломиї, свято для дітей. Свято, де ви повинні отримати задоволення, і ми для цього будемо робити все. Багато побажань будуть для всіх. Тих, хто бере участь у цих змаганнях, дітям реалізувати свої вміння та навички, вчителям фізкультури реалізувати свої напрацювання і досягти якогось певного результату, до якого вони прагнуть. Ну а організаторам щира дяка за те, що вони вчергове проводять турнір на Кубок НФК «Ураган». Успіхів, розвитку всім. Організатори турніру розділили команди міста і району на дві групи. Однак першим став матч за суперкубок. Його розіграли минулорічні фіналісти – Лісний Хлібичин та Перша школа. Гра була напруженою і закінчилася із рахунком 1-1. Тому переможців визначали з допомогою пенальті. І тут знову кращими стали юні спортсмени району. А далі розпочалися баталії за трофей. Команди зустрічалися між собою та визначали кращих. Богдан Малецький, Сергій Угрин, Сергій Гурмак. Програма «Події НТК». Коломийський «Сільмаш» став бронзовим призером чемпіонату України серед ветеранів. Турнір відбувався у Житомирі. Коломияни вперше взяли участь у турнірі і одразу такий успіх. Більше про це розкаже гравець команди Олександр Мензатюк. Ми в загальному перший раз вирішили виступати на чемпіонаті по футзалу, на відкритому чемпіонаті України. Адже команда «Сільмашчики» виступала на чемпіонатах України по великому футболу. У нас не було школи 80-ті роки, через то нас правильно ніхто не навчили грати, як правильно футзал є себе показувати, як правильно ігру розуміти. І ми не могли сперечатися. Але прийняли рішення, поїхали, ставили завдання максимальні, як завжди, бо ми ніколи не вміємо програвати, та й не хочемо програвати. Їхати кудись далеко, за 500 кілометрів програвати, немає смислу. Ну, вибороли третє місце, вперше пропустивши тільки там десятикратних чемпіонів одеситів і господарів з Житомира. Рахую, що результат такий, можна сказати, трошки краще, як задовільний. І нагадую, що з суботи 26 березня на неділю 27-го стрілку годинника треба переводити на одну годину вперед. Відбувається це о 3-й ночі. Доведеться знову звикати жити за новим режимом. Сподіваюся, це негативно не вплине на ваше здоров'я та самопочуття. Це вся інформація в сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися наші новини, заходьте в інтернет за адресою потрійне w.ntk.tv.ua або ж традиційно слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра на цій же порі. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру!